До Козівської районної лікарні привезли 2 апарати штучної вентиляції легень, понад 100 захисних костюмів, шапочки, маски респіраторного типу, каже директор департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Володимир Богайчук. Головний лікар Козівської районної лікарні Богдан Маркевич розповів, що раніше у медзакладі було 3 апарати штучної вентиляції легень. У нас є зараз 3 апарати, один стоїть в операційній, а 2 в реанімації. Тепер буде ще 2. Зараз, в принципі, ми забезпечені, але завжди кожен день чогось не вистачає. То халатів, то костюмів, то масок. Докуповуємо. 4 пацієнтів, один в реанімації і 3 в інфекційному відділенні. 2 пацієнтів, які переведені з реанімації в інфекційне відділення, і один пацієнт фактично вже виздоровший, бо двічі у нього реакція від'ємна на коронавірус, то це надзвичайно велика заслуга наших анестезіологів. Апарати штучної вентиляції легень, які передали Козівській районній лікарні на Тернопільщину, привезли 22 квітня. З того часу їх зберігали у приміщенні медичної бази у Збаражі. Тоді члени данської благодійної організації «Бавар Юкрейн» привезли для медзакладів області 31 апарат штучної вентиляції легень, розповів представник цієї організації в Тернополі Іван Гонтар. За його словами, окрім апаратів ШВЛ, привезли також аналізатори крові, обладнання для хірургічних операційних, рентгенобладнання, лікарняні ліжка, шприци, дезінфікуючі розчини та інші медзасоби приблизно на 120 тисяч євро. У нас приїхало 31 ШВЛ, у нас приїхало рентгенапарат, хірургічні столи, близько 3 тонн розхідного медичного матеріалу, 20 функціональних ліжок. У нас приїхали обігрівачі для тіла під час операції. Ірина Терлюк, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.